вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Сьогодні спілкуємося про завершення навчального року, про підбиття підсумків, результати і літній відпочинок та оздоровлення закарпатських дітей. Про це нам розкаже Мар'яна Марусинець, очільниця Департаменту освіти і науки Закарпатської ОВА. Вітаю. Навзаєм. Отже, навчальний рік добіг кінця, завершився вдруге під час війни. Тим не менше, розкажіть нам про результати. Так, рік був, я не можу сказати, що легкий, і не можу сказати, що складний, тому що всі освітяни чітко зрозуміли, які завдання перед ними, і намагалися зробити все для того, щоб ми вчасно завершили цей навчальний рік і завершили його більш-менш успішно. Тому були різні форми навчання, були змішане навчання, офлайн-навчання, дистанційно за технологіями, дистанційно навчання. Але ми все зробили так, що наші випускники, наші учні будуть навчатися і продовжувати далі успішно, тому що неуспішних у нас дітей нема. Ну і цього рік завершили навчання майже 169 тисяч учнів, це досить потужно, із них 10 тисяч випускників, які досягли 758, це срібні і золоті медалі. Це говорить про те, що це є молодь, яка має ціль, яка розуміє навіть попри війну, що треба серйозно навчатися. 500 золотих медалей для області – це досить потужно. І майже 158 – це є срібних медалей. Так? Це хороший показник, і вважаю, що для нашої області це було б непогано. Але водночас застереження є про те, що ми очікували набагато більше 200 бальників. От тут ми маємо трохи певні проблеми, тому що того року у нас 249 було учасників, які мали 200 балів із 345 предметами. Цього року ми маємо тільки 74 учасників з 87 предметів. Це трохи замало, але ускладнилися завдання, ускладнилися певні вимоги до проведення тестування. І це може і правильно, тому що учні повинні знати, що вибір професії і далі їхнє навчання потребує серйозних зусиль. Тому цього року, власне кажучи, не було таких попередніх тренувань щодо проведення і організації мультипредметного національного тесту. Так, напевно, може це і одна з таких прогалин, яка дала можливість їм зменшити кількість такої потужності щодо позитивного складання такого мультипредметного тесту. Ну, це може бути психологічні певні такі переживання, це може бути стресова ситуація так, у учнів. Ми це все прекрасно розуміємо і будемо подалі над цим працювати. Незважаючи на те, що в нас війна, незважаючи на те, що ми маємо певні складності, тому що учні навіть під час складання мультипредметного тесту приходилось їм іти укриття. Це теж зіграло певні такі об'єктивні, суб'єктивні фактори, які відбилися саме на таких показниках. Але віримо дуже в них і віримо в те, що наступні, ті, які будуть складати наступного разу, вони виправлять цю ситуацію. Ну, власне, варто поговорити і про абітурієнтів, адже літні канікули не для всіх. Для випускників це пора, коли треба визначитися з навчальним закладом подальшому для отримання професії. Що тут маємо? Можливо, є держзамовлення, як з цим? Так, у нас є і державне замовлення, тому що таке дається на рівні. Якщо ми зараз будемо розглядати заклади професійно-технічних, так, освітніх закладів, то, звичайно, ми маємо зараз 2500 регіонального замовлення. Це є бюджетне замовлення і на робітничі професії. Чому саме таке 2500? Тому що сьогодні робітничі професії є в пріоритеті. І ми закцентовуємо увагу на заклади, які здійснюють підготовку з робітничих професій, такі як слюсарі, столярі, електрики, кухарі і так далі. Цих професій сьогодні не вистачає.
І має бути саме установка на те, щоб учні йшли всі заклади, так, які бачать, що рівень домагання їх можливий навчатися в цьому закладі. Прекрасно, зараз загальні ці заклади освіти, вони дають дуже хорошу професійну орієнтацію. І працюють із ними наші викладачі із професійно-педагогічних, професійно-технічних закладів. І такі взаємодія між закладами професійної освіти і закладами освітніми – хороше є в Сваляві, наприклад, Мукачево дуже активно працює в цьому сенсі. Так? Не тільки в цьому, але навіть працюють із роботодавцями. Тобто реклама є, вибір професій, який є, державне замовлення є, залишається тільки учням зорієнтуватися у виборі професії, яка потрібна. Крім того, на базі Мукачевського професійно-технічного коледжу вищого ми відкрили нові спеціальності, так? Це є, які пов'язані із інформаційними технологіями. Так, будемо надалі розкривати нові спеціальності, які є запитаними сьогодні на ринку праці і будуть запитаними завтра. Ну, тобто ринок праці, так, і зв'язок із нашими роботодавцями, і зв'язок із закладами, які здійснюють таку підготовку, зроблено великий акцент за такою співпрацею, і ми намагаємося рекламувати ці професії і нашим учням для того, щоб вони могли бути запитані саме тут, в Закарпатті, а не виїжджати за кордон. Тому що, коли є державне замовлення, є гуртожиток, є умови прекрасні в цих закладах, де навчатися. Тому вартує подумати, ніж кудись їхати за кордон. Вступна кампанія стартує 1 липня. Вже з 1 липня вона починає стартувати. Є деякі нововведення, наприклад, якщо ми беремо і розглядаємо професійну освіту, так, вони можуть в електронному, мають свій електронний кабінет особистий, але можна ще давати заяву, дозволяється цього року в такий спосіб. Тобто всі умови, які можуть бути надані нашим абітурієнтам, в Міністерство освіти забезпечує. Єдине залишається їхні можливості переконатися в їхньому і в їхній потребі, в якій вони хочуть саме бути професії запитаними. Тому бажаю їм успіхів і бажаю гарного такого орієнтаційного вибору. Ну, ми працюємо дуже тісно з Ужгородським національним університетом, так. Цікава зараз робота проводиться саме професорсько-викладацьким складом. З 19 червня ми відкрили літню школу, це вже традиційно йде в нас, друга літня школа з математики, інформатики і перший літній університет. Це для учнів 10 класу, де будуть ознайомлювати їх із усіма професіями, які здійснює підготовку саме Ужгородський національний університет. Для учнів, які мають і в перспективі мріють навчатися саме там, для них це буде дуже і дуже помічним, тому що вони вже будуть в цій професії бачити себе, ідентифікувати, чи дійсно я можу, чи дійсно не можу. І у нас було зроблено акцент саме на таких спеціальностях, які не вистачає сьогодні в нас в Закарпатті. Не буду кривдити і назву, що в нас 167 є вакансій. Це не вистачає вчителів фізики, не вистачає вчителів хімії, не вистачає вчителів іноземної мови. Навіть зараз вже є в дефіциті вчителів початкової освіти. Тому ми над цим активно працюємо не тільки з Ужгородським національним університетом, з Мукачевським державним університетом, із Закарпатським угорським інститутом імені Ференці Ракоці для того, щоб уникнути таких проблем. І з 1 вересня у нас має бути, звісно, навчальний процес в повному обсягу і забезпечений відповідними педагогічними кадрами. Ну, а літні школи, які ми започаткували з ініціації голови обласної військової ради, ще обласної адміністрації, прошу вибачення, так, вони набувають певного такого підсилення, тому що не тільки на базі Ужгорода цього року, але нашого наукового ліцею це працюють ці дві школи, функціонують, але і в інших територіальних громадах, що дуже приємно і відзначити. Це на Хущині буде такий літня така школа з української мови, літератури, так, і інформатики. У Солотвіно з української мови, румунської мови і інформатики, так, і математики. Так, наприклад,
Виноградове так само планує, Мукачево планує, Турі-Ремета. Тобто ми, чому діють і яка мета саме таких літніх, предметних, я би сказала, літніх шкіл? Полягає в тому, що в 27-му році ми будемо мати дворівне підготовку в закладах освіти. Це рівень ліцея, так, ліцеїстів і рівень гімназії. Щодо ліцеїв, то там буде визначено профілі. І якраз літня школа вже дає можливість учням зорієнтуватися, на який профіль я можу претендувати. Чи це буде гуманітарний профіль, чи це буде технічний профіль, чи це буде природничний профіль і так далі. І крім цього, минає підбір іде педагогічних кадрів, тому що хто саме буде забезпечувати цей профіль, це дуже важливо. І такий симбіоз дає можливість нам на перспективу працювати на профілі і визначати, в яких самих територіальних громадах будуть створені ці ліцеї за тими директивними документами, які вимагає на сьогоднішній день Міністерство освіти, Кабінет міністрів щодо створення і функціонування ліцеїв. Тому я дуже переконливо прошу всіх голів територіальних громад, начальників місцевих органів управління освіти, керівників закладів освіти, все-таки намагатися створити такі літні предметні школи для того, щоб побачити, який рівень здатності дітей, які проживають на території тієї чи іншої громади, щодо визначення в профілі. Далі, який рівень є викладацького складу. Далі, цим самим літніми школами ми намагаємося ліквідувати ті прогалини, які впродовж уже третього року, 3,5 роки, учні наші мають. Тобто ті розриви в освітньому процесі. І це так само один із механізмів, який дасть можливість учням досягнути того успіху, яку вони мають, коли вони приходять у ці літні школи, так? І ще один напрям ми розробили – це літні табори, в яких так само проводиться і заняття, і дозвіллєва сфера, розвиток. Тобто учнів зараз ми так маємо таку інформацію вже за такими даними, що понад 8 тисяч дітей буде охоплено цього року в процесі літнього відпочинку в таких літніх предметних школах і літніх таборах. Це дуже добре, що зголосилися керівники закладів освіти і зголосилися саме керівники ОТГ створити на своїй території, територіальній громаді такі табори. Ну, я думаю, що ми будемо далі це продовжувати, тому що маємо позитивні відгуки від самих дітей, від їх батьків, і потреба чим більше і більше зростає. Ну, і користуються ще популярністю, звичайно, активно звичайно. Долучаються ми активно, діти, так? Дуже активно навіть. І крім того, ми залучаємо до дозвілля дітей і спорт для всіх нашу комунальну установу. І комунальний заклад, який нам завжди приходить на допомогу, це культури і мистецтва, які свої показують їм свою майстерність, тобто в театралізованому вигляді, в проведенні різних майстер-класів. Ми залучаємо туди і громадську організацію «Нова генерація», які дають їм хороші настанови і майстер-класи, і проводять з ними цікаві бесіди. І наші спортивні школи, і наші активісти. Тобто ми намагаємося зробити так, щоб це не тільки було навчання, але це було введення учнів в той соц, в якому прийдеться їм проживати, бути і брати відповідні соціальні ролі для свого самовираження, самовдосконалення і самотакої просування в тій чи іншій сфері в індивідуальній їх траєкторії розвитку. Ну і ще хочу сказати щодо відпочинку. З 5 червня ми почали стартувати у нашому таборі відпочинку. Це заклад навчання, який відноситься до філії закладу позашкільної освіти нашого комунального, так, Падіону. І вже другий зараз термін перебування дітей у цьому літньому таборі. Ми надаємо можливість 60 дітям відпочинку
діти за рахунок бюджетних коштів, які виділяються для цих дітей. Це категорія дітей військових, в першу чергу, це категорія дітей-сиріт, тих, які позбавлені батьківського піклування, ну і, звичайно, багатодітність, з багатодітних родин. Діти так само там мають можливість і навчатися, тому що кожен день проходять майстер-класи, і, звичайно, відпочивати. Організовано для них екскурсії цікаві. Тому дозвілля і спілкування, і от такі навчання так, в такому, такій тріаді робить їх набагато такими комунікативними, набагато знімає дуже багато таких стресових ситуацій, які їм прийшлося пережити, особливо дітям, які в нас є з військових. Так, тому я вважаю, що ми маємо робити все для блага дітей і на користь дітей, тому що діти – це є перспектива, це є те, на що ми повинні дорослі зважувати. Адже якщо ми не дамо їм правильне зорієнтування в цьому суспільстві, у виборі їхньої індивідуального і траєкторії розвитку, то, звичайно, буде набагато складніше їм в цьому самому самореалізовуватися. Що ще передбачено для літнього відпочинку, оздоровлення саме школярів? Особливо хочеться запитати, можливо, за бюджетні кошти передбачені якісь дозвілля для пільговиків? Наприклад, це все, про що я зараз вела розмову, це все за пільгові кошти. Тобто тут ніхто з батьків не сплачує жодної копійки. Наші літні школи всі безкоштовні, що відповідно організовує департамент освіти спільно із обласною військовою адміністрацією, обласною радою, тому що фінансування йде саме за нашою програмою «Освіта Закарпаття». Так? Далі «Арніка» так само, цей відпочинок тільки за бюджетні кошти, які виділяються для утримання таких дітей. І в нас це буде друга зміна, ще у нас три зміни будуть працювати, де саме такі діти будуть відпочивати. Так. Далі ті, які літні предметні школи, які організовано у громадах, так само безкоштовно, навіть десь організовують із разовим харчуванням, з кейтерингами і так далі. Тобто громади зараз набагато активніше долучилися до оздоровлення, до відпочинку дітей, так, ніж було того року. Тому я дуже вдячна всім, хто долучається і розуміє проблеми дітей, що це є майбутнє. Ну і ми ведемо перемовини із Республікою Австрії, з Угорщини про літній відпочинок дітей там. Але в першу чергу, знову ж таки, будуть пільгові категорії – це військові, діти військових, діти, які втратили батьків, діти, які є сиротами, і діти, звичайно, які є з малозабезпечених сімей. Так само буде йти безкоштовно. Над цим питанням працює у нас зараз голова обласної військової адміністрації. Департамент має доручення організовувати таких дітей не тільки із нашого регіону Закарпаття, але і з тих регіонів, які є сьогодні потерпілими від руки російського агресора. Власне, скільки коштів передбачено на цей рік із обласного бюджету на оздоровлення дітей? На оздоровлення, якщо ми беремо так в загальному, то перебування дитини, тільки харчування, якщо ми беремо, то від 110 до 120 гривень на одну дитину. Ну і зараз рахуємо, 60 дітей у нас є, плюс перебування їх там, плюс харчування, плюс виїзди. Так? Ну і ми домовляємося, із, наприклад, якщо це екскурсія, екскурсії, то нам всі йдуть на поступки. Наприклад, місто Мукачево нам дуже багато допомагає в тому, що ми організовували екскурсії у Мукачевський замок. Практично це є така благодійна їхня допомога через управління освіти пана Лабаша, який нам в цьому допомагає. Якщо це, наприклад, Чинодіїво замок, так? Карпати, так само нам допомагає в цьому благодійну таку акцію, де є головний лікар санаторію Карпат. Ну і інші допомагають, тому що розуміють, наскільки це важливо сьогодні долучитися до дітей, які не є тільки внутрішньо переміщеними, але і наші діти, які втратили з тих чи інших причин, ми знаємо яких, своїх батьків, і щоб якось допомогти і показати їм, що ми не байдужі до того, що в них трапилось, до їхніх сімейних таких трагедій, і в який спосіб наблизити їх і їхній емоційний стан до позитивного. Тому що ми розуміємо, які це великі втрати, особливо для дітей, які є неповнолітніми.
наскільки це складно. Тому зараз одне з ключових завдань таким дітям в першу чергу пріоритетно надавати допомогу. Літо швидко пролетить, власне, 1 вересня теж, можна сказати, не за горами. Чи передбачені ще якісь зміни в рамках реформування освіти? Ми вже зачепили частково ліцеї, формування профілю і так далі. Можливо, ще до чогось варто готуватися? Ну, на часі ми очікуємо певні зміни, які будуть відбуватися, і реформа у системі дошкільної освіти, у закладах позашкільної освіти, ну і, звичайно, по цілій лінійці закладів, які є. І, наприклад, у закладах, я вже сказала, загальної середньої освіти, перехід, але це буде до 2027 році. Але ми вже зараз розробляємо певну модель, як має бути і виглядати, і який статус набуватиме ліцей, щоб відповідно до тих параметрів і критеріїв підготуватися. Яка різниця буде між ліцеєм і гімназією, для того, щоб запевнити, тому що це не тільки робота має бути з керівництвом, але це робота має бути, перш за все, і з батьками, тому що батьки так само мають бути свідомо того, що куди дитина буде її вступати. І, відповідно, так само брати на себе відповідальність не тільки заклад освіти, але й батьки в першу чергу. Як організувати, щоб дитина дійсно ходила в школу, щоб вона займалася, щоб пріоритетно для неї були знання як основа, тому що знання, навчальна основу складає навчальна діяльність. А навчальна діяльність – це та діяльність, яка має результат. І результат ми бачимо в кінці. Чи склали, чи не склали цей мультипредметний тест. Чи склали, чи не склали всі вимоги по програмах. Так? Який результат отримали? Чи це золота медаль, чи це срібна медаль, чи це просто отримали свідоцтво. Ну, я скажу, що цього року в нас досить так підтягнулися наші учні, тому що вже ввійшли і розуміють, які проблеми. На того року було трохи складно, для нас була війна, це дуже несподівано і раптове. До неї ніхто не був готовий ні психологічно, ні морально, ні фізично, ні матеріально, ніяк, ні в якому сенсі. Але зараз уже ми змирилися з тим ситуацією, яка є. Ну, верніше, змирюємося з тим ситуацією, яка є, але водночас ми не відштовхуємося від того, що війна – і це трагедія. Війна, але ми працюємо над собою, працюємо над освітнім процесом, так само, як наші воїни захищають нас, ми захищаємо саме дітей, яких ми навчаємо. І ми відповідальні за них перед тими, хто нас захищає. Тому освітній фронт ми так само намагаємося утримувати, так як утримують наші воїни. Ну, так орієнтовно. Щоб не було зривів, щоб жодна дитина не залишилася поза освітнім процесом. Щоб для неї були організовані оці школи літні, відпочинок літній за її потребами. Ну, звичайно, що всі потреби не можемо одночасно задовольнити, але намагаємося в повній мірі кожним разом збільшувати градус того, щоб діти були охоплені в соціумі. Тому що інакше не може бути для них. Що ж, дякуємо вам за таку змістовну розмову, за те, що міцно тримаєте освітянський фронт, за те, що дбаєте про наше майбутнє, про наших дітей. А вам дякуємо, глядачі, що були з нами. Ви дивились програму «Громадський контроль». Попереду ще багато цікавого.